чекаю Владіка зі школи, вирішила йому зробити на обід піцу. Взяла ось цю форму для піци і розкачую тісто. Якщо не забудуся, то залишу в описі посилання на відео, де я тісто робила. Або пропишу просто рецепт тіста на піцу на дріжджах. Зараз просто розкачую під форму. Я її трошки присипала борошном. То вона тоді класно так буде підпечена, як на дровах в печі. Владик не любить бортики, тому я не формую особливо так. У мене є ось такий кетчуп. Це ми були, замовляли піцу, і він залишився. Дуже смачний соус такий. Вони його якраз використовують, коли печуть піцу, тому буде точно як в піцерії з цим соусом. Так, далі просто насипаю сир. Сиру багато не буває, тому сипемо. Не шкодуємо, як для себе. І ось так основну частину на низ візьму, а потім ще трошечки присиплю зверху, небагато. Ковбаска. Дуже тоненько старалась її порізати, щоб не приминало дуже тісто вагою. Кукурузка, звісно. Владик дуже любить кукурузку. Щоб досиплю. Все, відправляю в духовку. Так, друзі, як ви вже зрозуміли, піца готова. Будемо сідати зараз з Владиком обідати. На фоні включили передачу «Поле». Дуже любимо її дивитися, це вже другий сезон. Тому будемо їсти піцу і дивитися програмку. Я тут займаюся прибиранням в коржика. Випустила його, щоб побігав. О, вже Мішельку побачив. Мішелька, дивись, як він до тебе тулиться. А ти не хочеш з ним погратися. Дивись, бігає за тобою. Йому ж скучно, він хоче до тебе. Іди пограйся з ним. Залазить під неї. Коржик не хоче з тобою, Мішелька, гратися, ні? Не хоче гратися з тобою. Бач, вона вже старенька. Вона вже доросла жіночка. Їй вже не до ігор. Вона дуже серйозна. А ти би з кимось грався, правда? Який ти довгожелезний хлопчик. Ой, такий хороший. Біжи, побігай. Щось розказуєш. Все, йди, коржичок, чистенько в тебе. Подобається тобі, коли чисто? А кому ж не подобається? Всім подобається, коли чистенько. Він так радіє, коли в нього чистенько. Починаю ось це кругами бігати, кругом будиночка. Ну що, прийшла я на кухню. Буду зараз організовувати ось ці три полички. Пам'ятаєте, я давно шукала органайзери для цих поличок. Я їх знайшла. Тільки тепер знаєте що? Я коли їх купила, я не врахувала, що ось ці ручки по боках, ось тут, вони ось так трошечки, бачите, виступають з двох сторін. І тепер
виходить, якщо я кошик став ось так, як я і планувала, бо по довжині він підходив по розмірах, виходить, що ось так, бачите, трошки вгинається посерединці ящик. Але прийшов син і підказав мені, мама, постав ось так, навпаки. Але тоді виходить, що він в мене стоїть вже по довжині, не так, як я планувала. Трошки ось тут ніби вже вільніше, і ось тут, ну, буквально на пів сантиметра виступає, ну, це таке. І ручкою допереду. Я думаю, можливо, дійсно так зробити. Тоді буде зручно ось так, наприклад, потягнути, дістати, що потрібно. Що скажете, як краще? Так? Чи так, як я показувала перед цим? Словом, зараз буду все складати в ящики. Тут в мене на цій поличці все, що тільки можна, вже наклалося. Там в мене і корм Мішелькін, і для кавомашини всякі очисники, фільтри, і папір для запікання. Тому я хочу зараз все розподілити так, як воно має бути. It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running. Stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let. Ну що ж, друзі, тепер мені дуже подобається. Єдине, що все-таки я хотіла б, напевно, щоб ящики були перевернуті ось так по довжині. Але, напевно, що вони будуть стояти все-таки ось так, допереду ручками. Значить, я все організувала ось так. Тут в мене для кавомашини все. Кава в зернах, всякі очищувачі води, фільтри, всякі промивачки, аксесуари якісь і інструкція. Бо я часто, коли тут дуже багато всього потрібно робити в цій кавомашині, тому інструкція завжди має бути, бо я не все запам'ятовую ще. Також тут в мене все для випічки. Тут і рукавичка, щоб діставати гаряче, і папір для випічки, і черстка папір. Трошки фольги в мене там ще є. Також харчова плівка в мене тут. І я ще сюди поставила рисові листи, бо не знаю, куди їх поставити. Можливо, потім переставлю. І ось тут я виділила для Мішельки, тут її корм різний, такий різний корм, рідкий і такий сухий. Словом, поки що ось так буде, далі може в процесі буде щось мінятися, але зараз на даний момент мені подобається, що все вже тут організовано по цих кошиках, бо воно все лежало в мене на поличках і, звісно, це безлад постійний. Тому зараз все ось так гарненько. Так, прийшла закласти зараз прання. Чорне буду закладати, темне. І ось так по кругу. Щодня. Ну, може не щодня, але через день точно. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. Ну, оскільки в мене загружене вже нове прання, то його потрібно буде десь розвісити. І я буду збирати стендіно вже прання, яке тут висохло. Тут в основному Владіка одяг, бо він ходить до школи, тому, звісно, щодня змінювати все потрібно. І тут в мене все перестірене біле, тому я
вирішила одразу ось тут скласти, не нести вже в кімнату, бо основна маса цього одягу потрібно перепрасувати її, розподілити, а те, що я не прасую, те, що носиться, те, що він вдіває на ніч, можна сказати, футболки, то я їх просто гарненько складаю і відношу у комод, складаю в органайзери у вертикальне зберігання. Так найзручніше зберігати одяг. Все-таки, друзі, переставила я їх ось так, мені більше подобається. І просто ось цих два, що по краях вони влазять добре, тому що тут немає ось цієї перегородки, і тут виходить більша ширина, тут 31 см, а тут посередині 30. Тобто ось цих два по боках собі вільно влазять, а посерединки трошечки вгинаються по боках, але це не критично, тому все-таки вирішила ось так, бо ніби забагато місця лишається по ширині, якщо поставити навпаки. Тому ось так все-таки залишаю. Ну і буду займатися саме прасуванням, як вже й говорила, потрібно все перепрасувати. Я одразу люблю це зробити у вихідні дні для того, щоб повісти у шафу і потім лише протягом тижня користуватися і вже не думати про те, що це потрібно прасувати. І поки прасую, хочу відповісти на одне із питань, яке було під моїм відео. Доброго дня, цікаво порівняти ціни з українськими. Продукти в Польщі виходять дешевше в порівнянні з зарплатами, але, мабуть, житло у вас дорого. Ви знімаєте житло чи своє? Я вже була відповідала на це запитання, але це було ще раніше. Звісно, кількість підписників зростає на каналі, тому скажу так, не дуже затягуючи довго, що якщо порівняти, звісно, з українськими зарплатами, зарплатами в Україні, то дійсно ціни тут в порівнянні, можна сказати, плюс-мінус однакові, дещо можна знайти й дешевше. Все залежить від того, як ви звикли харчуватися. І, звісно, якщо дві людини працює у Польщі, то на мінімальній зарплаті, то можна собі дозволити нормально харчуватися, знімати житло і, звісно, ще можливо мати собі на якісь розваги. Це так і є. Тут люди дуже часто на вихідні виїжджають за місто, вони не сидять в місті. Можуть собі це дозволити, поїхати в іншу країну, яка поблизу. В цьому плані, звісно, тут є великий плюс. Але, звісно, дивлячись ще, з якими містами порівнювати, тут ціна коливається від 1600, наприклад, за однокімнатну, це якщо буде кам'яниця, такі старі будівлі, і може бути і 3500, якщо це вже буде новострой. І там буде квартира, звісно, з новесеньким ремонтом, зовсім інший житловий комплекс. А якщо брати такі великі міста, як Варшава, Вроцлав, то там можуть бути ціни ще набагато більші, і 4, і 5 тисяч, словом. Тут вже все залежить від того, на що ви сподіваєтесь, на що ви розраховуєте, що вас влаштовує і, звісно, ваша заробітна плата. Звісно, є ще багато інших витрат, тому про це потрібно знімати окреме відео. Так, біжу, їду зараз на закупку продуктів. Небагато всього треба, ну, в принципі, як і завжди, але потім приносиш 3 торби. Покажу вам, що взяла. Беру вас з собою. The sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed lying awake, 'cause I'm not there beside you. Так, сьогодні на акції ось таке масло. Тому беру, можна брати до 3 упаковань, я беру одразу 3, тому що я роблю топлене і мені вигідно брати більше. Я б взяла ще, щоб натопити цілу банку, мені потрібно 6 штук. По 4,99. Буває ще дешевша акція. Сир чеддер, ой, сосиски з чеддером 7,39. Ось такий сирочок теж зараз на акції.
шматочками з різними смаками. Можна без смаку взяти смакове по 3,99. Хтось мені писав, що треба знати добре ціни, бо по акції може бути дорожче, ніж без акції. Я постійно закуповуюсь в магазині Kaufland, тому ціни знаю, бо тим більше я завжди частіше всього беру ті самі продукти. Тому слідкую. Десь тут ще по акції має бути сир Гауда, я бачила. Подивлюся, що знайду, то покажу. Це у цьому відділі, де на вагу цей сир. Взяла цей сир. Гауда вийшов 17,42 за 218 грамів. Козячий. Спробую, я ще не брала ні разу. Я не любитель цукерок, знаєте, але коли я приходжу, дивлюся тут ось на ці коробки, гарні такі, дивіться, як гарні. Жестяні, їх потім можна використовувати вдома для чогось. Такі гарні. Мені хотілося, правда, коробки купити, але вони без коробки коштують набагато дешевше, ніж коробка. Дивіться, як гарні. З різними смаками. Ось ця, дивіться. Хіба це не красиво? Клас. І таких коробок тут жестяних багато. Ось є з чорносливом 55,49. А щоб ви розуміли, тут 490 грамів. Ну ось є 350 грамів, 25 злотих, а з коробкою 55. І так само ось ці цукерки, ось вони всі в таких коробках. Дивіться, тут 285 грамів, 25 злотих, а ось ця гарна сердечко, подивіться, яка красива. 185 грамів, 35 злотих. Це капець. Заради коробки купувати цукерки я не буду, це точно. Але подивитися можна. Ось ці, до речі, шоколадні цукерки з мятою, дуже смачні. Вони таких окремих пакетиках. 17 злотих за 200 грамів. Ось є ще велика упаковка, але це вже фірми Kaufland. Можу це взяти. Візьму, напевно, чорний шоколад, тим більше. Думала, вам більше познімаю, але дуже багато людей, особливо там, де овочі, м'ясо. Тому ось закупилась. Зараз вдома покажу, що ще взяла, окрім того, що вже показала. Так, ну що ж, я повернулася і покажу, що я взяла. Так, сир я вам показувала цей. Почну з овочів, бо тут написано. Взяла один баклажанчик. Коштував він 12 злот за кілограм. 5,20. Так, далі, помідори, ой, огірки ґрунтові з пупирками коштували по 7,69 за кілограм. 3,97 заплатила. І цибулю взяла ще дві штуки. По 2 злотих за кілограм. 85 грошей заплатила. Далі цукіні по 13-14 злот за кілограм. 11,72 заплатила за 3 штуки. Так, помідорки ось такі малесенькі, римські вони називаються. По 20 злот за кілограм. 7,20 заплатила. І продаються поштучно по 2 злотих за одну штуку. Я взяла 5 штук. Також мішевці взяла ось такий корм. Це для цуценят. Одна штучка коштує зло 39. Я взяла ось 3 штучки. Взяла губки для посуду, бо мої вже сірі закінчилися, яких було в мене дуже багато. І ці губки 7 злот коштує ось так 3 штучки. Це жіночі штучки наші по 9,89. Я взяла ось такі щоденки. Також ось такі взяла 23,98. Ці цукерки вам показувала в магазині. Масло теж показувала. Взяла сушену журавлину 16 злотих от за цю 400-грамову пачку, але мені потрібно, тому взяла. Так, сосиски показувала вам також в магазині. Ну, ось магазин і взяла ось такі сосиски, бо хочу сьогодні зробити з картоплею і з вафлями такі. Колись хтось мені писав, що називає пенючки цю страву, то хочу зробити. Ось такі вже давно не робила. То взяла ще ось такі, зараз вони по акції по 5 злотих.
Взяла ще фініки сушені, дуже люблю з кавою пити, їсти, тому взяла 10 злотих, ось ця упаковка 400 грамів. Саме ті вафлі, з якими я верталася, взяла 2 упаковки, по 3,69, мені здається, вони коштували. Це я брала на окремий чек, ось ці сосиски, одні і 2 вафлі. Також ось такі класні некорисні чіпси, 200 грамові. Владик попросив купити чакалаку, ось такі вони називаються. Коштували 9 злотих, 8,99, якщо точно бути. І одні взяла ось такі з сиром за 6 злотих. Також новий сік у нас з'явився, наш улюблений, в скляниці бултилці Фортуна, 4 злотих коштує. Новий смак який, з червоних ягідок, з червоних фруктів. Спробую, який він. Раніше був з червоних фруктів, тільки якось він по-другому виглядав, все вже змінили, якісь новенькі зробили. Також взяли 2 сітки ось такої картоплі по 5 кілограмів, по 6 злотих за сітку. Коштує зараз ця картопля. Взяла одразу 2 сітки. І взяли ще воду. 5-літрові бутилки, вони в машині. Взяла 4 штуки. Чи 5? 4, здається, взяла бутилки. Вода, не пам'ятаю, по 2,19, мені здається, вода за бутилку. Так, і ось така закупка. Ага, ще не сказала капусту. Так, ця капуста льодова, ось така дуже смачна, ніжна капуста, по 4, не пам'ятаю, 4,49, здається, не можу знайти її у чеку, вже довго шукаю. Так, вся закупка в мене взагалі вийшла на 211 злотих там з копійками, в мене був якийсь там купон, плюс якісь знижки були, тому заплатила 186 злотих, 84 гроші. Так, картоплю поставила варитися, і треба тепер все розкласти по своїх місцях. Найбільше це не люблю розкладати по місцях. Люблю пересипати щось, а ось це от просто розкласти не люблю. Але треба. Так, я одразу перемию цю капусту, просушу і відправлю в контейнер, щоб вона швидше їлася і не спорталася. Коржику теж капусту принесла, поділилася з ним, дуже любить капустичку. Да, хлопчик маленький, такий хороший, сьогодні в мене тут живе в кімнаті. Владіка там щось на комоді стояло, принесла його до мене. Погустює в мене трошки. Вже прибалдів, їж, їж. Я думаю попити каву. Спробую ось цей сирочок і поп'ю каву. Це в мене тут відвар. You watch.
Мені, напевне, треба відкривати рубрику «Щось пробую» і кажу вам, чи смачно. Зараз буду пробувати сир і скажу вам, чи мені сподобався. Дуже смачний. Такий ніжний, такий легенький, дуже цікавий смак. Є така нотка пармезану, мені здається, якось так. Він солоний, але дуже ніжний. І ще раз скажу, це козячий сир, хто не любить. Хоча тут не зрозуміло, тут не чути козою. Дуже смачний сир. Словом, я буду насолоджуватися. Ви також готуйте каву, чай, хто що любить, і пийте разом зі мною. За що я люблю каву машину? За те, що вона робить дуже класну пінку. Дуже смачну каву робить. Покажу вам ось ці цукерки, як вони виглядають. Так. Кожна ось такі упаковочці, тоненькі. Бачите? М'яткою запахло. Вони з м'ятним смаком. Дуже смачні. Спробуйте. Якщо любите щось таке оригінальне. Ну і після смачної кави, звісно, потрібно тепер попрацювати трошки. Дістаю прання, яке в мене вже давно попралося. Пам'ятаєте, я закладала його для того, щоб воно стиралося. І вже тепер можна його розвісити на стендіну, щоб воно просохло до ранку. І зранку можна було його знову розкласти по своїх місцях. Добре, що зараз вже підлога тепла в коридорі, отоплення включили. Тому воно швидко дуже вже просихає за ніч, ніж було до цього, коли було сиро, мокро, сіро. Словом, я вже цьому рада. Так, буду готувати вечерю. Як я вже і говорила, буде в мене вафля з картоплею і сосискою. Спочатку намащую гарненько картоплею вафлю, залишаю, щоб вона трошечки розм'якшла, і тоді додаю сосиски і скручую. Все дуже просто. Вафля розм'якла, дуже швидко це виходить, десь за декілька хвилин. Сосиски вже підготувала. Зараз їх ось так викладаю, по дві якраз в мене поміщається. І закручую в рулетик. Зробила аж 5 штук. Зараз візьму, поріжу порційно на шматочки. Вже тут яйце збила трошки з молоком, додала сік, перець мелений. І буду посмажувати в яйці з двох сторін до рум'яності. Дуже смачно буде. Частину відправлю в морозильну камеру як заготовка, бо це дуже багато. Нам зараз тільки не потрібно. А от така заготовка буде. Потім, як знадобиться, чи часу не буде щось приготувати, то дістану і буду обсмажувати знову, будемо їсти. Ось стільки я пережарила, і ще десь стільки саме піде в морозильну камеру. Дуже багато їх виходить. Зараз будемо вечеряти. І буду завершувати на цьому відео. Не забувайте поставити пальчик доверху.
підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі. І чекаю на вас в коментарях. Бажаю всім спокою, миру, добра і здоров'я, звісно. Всім па-па. Your tear-shed eyes, your fragile mind.